Світлана Грінке останні 3 місяці ходить в суд регулярно. Мета одна – добитися справедливості. Сьогодні вдвоє ми скорбимо з моїми рідними, з дітьми. Нет просто слов. Для нас это как будто бы это все произошло вчера. Нагадаю, напередодні Великодня чоловік Світлани загинув біля власного будинку. Люся, Жуля, вставай! Он на меня посмотрел, говорит, я не могу встать. У меня все болит. Раза три, наверное, повторил. Меня переехали. Да. Справу загибелі чоловіка Світлани розглядають разом зі справою родини Грицкул. Мова йде про 9-річного Єгора, який постраждав найбільше, отримав травми та переніс 2 операції. Ми з адвокатами добились, виходить, суд нас признав потерпівшими, тому що дитина знаходилася 27 днів в лікарні, і ще 23 дні ми знаходилися на амбулаторному ліченні. Виходить, общее лечение у нас всіх травм до повного заживання було 50 днів. Вот, нас суд признал потерпевшими, то есть мы теперь проходим по делу как потерпевшие, но еще не изменили степень тяжести, потому что как бы, мы считаем, что неправильно поставлено суд медэкспертам телесное повреждение, степень тяжести. Друга сторона теж прийшла на засідання, причому заздалегідь. В даний момент не осталось никаких комментариев. Дело же уже пошло. Я понимаю, я не хочу нічого говорити. І сьогодні в ході судового засідання розглядали кримінальне провадження відносно громадянина Вадима Чури, який обвинувачується у вчиненні правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 3 статті 286.1 Кримінального кодексу. Виїхав за межі проїжджої частини на праве узбіччя, де перебували малолітній Грицкул Єгор Русланович 25.04.2012 року народження, неповнолітня Грінк Юлія Олександрівна 04.07.2007 року народження і Грінк Олександр Валентинович 7.10.1975 року народження, та скоїв на них наїзд задньою частиною автомобіля з послідуючим переїздом пішохода Грінке зазначеним транспортним засобом. Сторона обвинувачення вимагає справедливого вироку і грошову компенсацію. Враховуючи ступінь вини відповідача, характер вчиненого діяння та заподіяння шкоди у вигляді смерті, позивач вважає розумним, виваженим та справедливим визначити суму відшкодування моральної шкоди у розмірі 500 тисяч гривень. Зараз обвинувачений знаходиться під домашнім арештом. Має можливість працювати. При необхідності зобов'язаний одразу з'явитися у суді. Сьогодні цей запобіжний захід вирішили подовжити. Домашній арест, який в настоящее время установлен і був продовжен судом, дозволяє йому в тому числі працювати. Тобто заробляти гроші, і оскільки обвиняємий висказав свою позицію у признанні вини, це во-первых. О частичном признании исковых требований. То есть возможность в данный момент работать, зарабатывать деньги для того, чтобы эти деньги саккумулировать и возмещать в рамках гражданского иска. Наступне судове засідання призначено на 12 листопада. Загиблому сьогодні мало б виповнитися 46 років.